заклади офіційно зареєстровано 3193 внутрішньопереміщених осіб. Буквально з першого дня люди, які приїжджали до нас у селище, на території нашої громади, їм подобалось вони розміщення, вони телефонували своїм родичам, знайомим. І так у нас по області, напевне, в громаді це найбільша кількість внутрішньопереміщених осіб. Вони були розміщалися як в приватному секторі, так і в закладах комунальної власності. У нас є санаторій, профілакторій «Антей», в якому розміщується більше 500 переселенців. Людям подобається, ми з радістю їм допомагаємо і дуже вдячні, що Луганська обласна рада за допомогою міжнародної організації. Так, багато випадків, коли люди практично без своїх речей приїжджали і потребують абсолютно допомоги. І в даному випадку це дуже доречна буде допомога і від імені селищної ради. Переселенці, ми хотів би подякувати ще раз обласній раді, міжнародній організації з міграції за цю допомогу.